Добрый день. Здравствуйте, как вас зовут? Привет. Меня зовут Сергей. У меня есть две песни. Sky или авторская, знаешь? Может, авторскую послушаем? Я бы Sky послушал. Авторская о любви. Давайте авторскую. Олег, вы же любите о любви? Люблю, но уже просто уже есть конкурс авторской песни у нас тут. Вы уверены? Вы уверены? На все сто, на все сто. Конечно, давайте авторскую, давайте. Спасибо. Знаешь, чому я питаю твоє ім'я? Тому що не бачив тебе я так багато днів. Коли дихання стає повітрям, коли поруч ти я відчуваю. Сомнамбулізм, є така болезнь, коли поєш, ходиш во сні. Не догорає, знаєш, як тебе я кохаю, знаєш, що я все пам'ятаю, кожен мій подих для мене останній, тому що... На-на-на, що ж такое-то? Ну, сьогодні всіми всіми. Як тебе я кохаю, знаєш, я все пам'ятаю, кожен мій подих для мене останній, тому що... Сьогодні день неправильного пєння, бляха, муха. Поряд немає. Поряд немає тебе. Кожен з нас пам'ятає, де і коли. Нет сил слушать это посредственное г***ло. Вильный. Спасибо, Сережа. А тим часом у полі панує напружена тиша. Щойно сюди увірвався Дмитро Шуров. Привіт! Як справи у вас? Супер! Ну я за вас дуже рад, тому що у мене... Я не розумію, що я роблю в цьому кріслі. Какого я там сижу? Я прийшов сюди знайти людей, які так же горять музикою, як я. Для яких це не пустые слова, розумієте? Які виходять на сцену, розуміють, що вони роблять. Не для того, щоб бабушка посмотрела вдома, і всі вдома похлопали, і потім у них був безплатний проїзд в маршрутці пожизненно. Я краще був би у себе на репетиції, я краще лежав би зі своєю кошкою на балконі, ніж сидів і смотрел на це вообще поток посредственності, який я тут наблюдаю. Я дуже хочу знайти людей, яким ця сцена потрібна по-настоящему, які без неї жити не можуть. Я вас дуже прошу, хочете, я стану перед вами на колені. Пожалуйста, пойте для своих детей, пойте для людей, которые будут смотреть вас через 20 лет. Пойте так, чтобы вам самим через 20 лет было не стыдно, и вы понимали, что вы сделали все, что могли. Я жду, пожалуйста, не разочаруйте меня, потому что...